6 грудня має відбутися 14-та сесія Рогатинської районної ради. Готуючись до проведення чергової сесії, депутати активно працюють в постійних комісіях. У своїй роботі практикують виїзні засідання. Так, днями постійна комісія Рогатинської районної ради з питань культури, національного відродження та засобів масової інформації працювала на базі Чагрівської сільської ради. Відбулось виїзне засідання постійної комісії районної ради з питань культури, національного відродження та засобів масової інформації на базі Чагрівської сільської ради. Як слушно зауважив Михайло Іваник, керуючий справами районної ради, метою було показати депутатам районної ради, що може зробити сільська рада у галузі розвитку культури на селі в сучасних умовах, при тому невеликому фінансуванні в нинішній час. У ході роботи комісії він проінформував про порядок денний чергової сесії Рогатинської районної ради, яке відбудеться 6 грудня. Про діяльність закладів культури району по культурному обслуговуванню населення та базової мережі доповідала Надія Синишин, начальник відділу культури Рогатинської райдержадміністрації. Збереження звичаїв, традицій нашого Обінського краю. І на ці завдання в районі спрямовано функціонування 59 клубних закладів району, 51 бібліотеки філіалу і дитячої школи мистецтв імені Бориса Кудрика. Всього в нас в галузі культури нараховується 206 працівників. Ну, треба відзначити, що 80 із них працюють на неповні посадові оклади. При клубах діє 325 гуртків аматорської творчості, до яких залучено 3,5 тисячі аматорів сцени. Ну і з них 75 – це дитячі гуртки, в яких займається 800 учасників. В районі є 25 колективів, які мають звання народний. І, звичайно, ці колективи представляють наш район на міжнародних, всеукраїнських, обласних фестивалях, конкурсах і здобувають призові місця. Вона детально зупинилась на прикладах кращих колективів району. Зауважила, що на сьогодні здійснено 55 обмінних концертів аматорських колективів між закладами культури району. Активізація діяльності закладів культури став районний огляд-конкурс сільських закладів культури клубного типу, переможцем якого визнано будинок культури села Добринів, який приймає участь у обласному огляді-конкурсі. Саме про роботу закладів культури села Чагрів говорив сільський голова Олег Любінець. Розповівши про давню історію села, він зупинився на спільній роботі виконкому депутатського корпусу по культурному обслуговуванню населення. Сказав, що цього року на свято Покрови у селі відкрито пам'ятник Тарасу Шевченку, який споруджений на кошти громади, а скульптором став виходець із села Володимир Сиротюк. Зрештою, ще перед початком засідання члени комісії оглянули будинок культури, у фоє якого власними силами уже зроблено ремонт. Великий зал на 232 посадочних місць, на жаль, не опалюється. Як зауважив сільський голова, мають на меті у селі створити музей. Уже виділили кімнату, потрохи роблять ремонтні роботи. Хоча світлиця уже є в будинку культури та й у бібліотеці свій краєзнавчий куток. Тому і вирішили це все об'єднати. Любов Лучак, завідувача бібліотекою, каже, що книжковий фонд має близько 11 тисяч книг. Є зручне приміщення для дітей, так і дорослих. Читачі часто відвідують бібліотеку. Тут теж нещодавно сільська рада спільними зусиллями зробила ремонт. А ще аматори художньої самодіяльності для членів комісії підготували невеликий концерт під керівництвом завідуючої будинку культури Мирослави Шпирун. Як наголосив сільський голова Олег Любінець, роботою працівників культури у селі Чагрів він задоволений. Я вам можу твердо сказати, що я діяльністю наших культурних установ повністю задоволені. Вони повністю забезпечують потреби наших односельчан, наших односельців в їх прагненні до культури, до читацтва, до української пісні, до того всього, що формує культурну і виховану особистість.